20 грудня відбулася сесія Сумської районної ради. Депутати ухвалили бюджет району на 2020 рік. Після сесійного засідання ми записали ексклюзивне інтерв'ю з головою Сумської районної ради Вадимом Акперовим. Він вдруге очолив Сумську районну раду 15 листопада цього року, коли за його кандидатуру проголосували одностайно депутати всіх шести фракцій ради. Вперше Вадим Акперов очолював районний депутатський корпус з 2 грудня 2015 до червня 2018 року. Згодом був заступником та першим заступником голови Сумської облдержадміністрації. Пане Вадиме, 15 листопада на сесії Сумської районної ради вас депутати обрали уже повторно головою Сумської районної ради. Наскільки це важливо для вас, що знову от відчути цю довіру депутатського корпусу? Чи були, скажімо, проблеми з тим, що ви приналежали до партії «Блок Петра Порошенка»? Чи все-таки, як на вашу думку, і, може, на думку депутатів, яку, безумовно, ви чули, все-таки головніше – це яка людина, а не те, до якої партії вона належить? Про Сумський район, навіть працюючи в обласній державній адміністрації, я не забував, тому що я є депутатом і залишався діючим депутатом Сумської районної ради. І коли після звільнення з обласної державної адміністрації була певна пауза, відповідно, десь там і родина ображалася, що дуже мало і батька, і чоловіка бачать вдома. Але після цього я депутатський корпус запропонував, скажімо так, самостійно на одній з комісій про те, щоб я знову очолив. Чому ж це сталося? Мабуть, є певна довіра від депутатського корпусу. На регіональному рівні політика не повинна грати визначальну роль, тому що в будь-якому разі все спирається на особистості, потрібно дивитися, що людина зробила і як вона працює, а не то, до якого політичного бренду вона належить. Тому що ми побачили це із виборів сьогодні депутатів Верховної Ради, про те, що є високі рейтинги певних політичних партій, і ті депутати, які зайшли під правильними, скажімо так, брендами, під тими брендами, які сьогодні подобаються населенню, вони, на жаль, не можуть приймати самостійне рішення, адже вони є частиною бренду. І фактично не є людьми, які можуть самостійно приймати управлінські рішення, брати на себе відповідальність. І вони є заручниками цих брендів. На регіональному рівні не повинно так бути. На регіональному рівні не повинні бути на першому місці інтереси громади. Саме такими принципами ми користувалися. Я користувався і користуюсь, коли працював тоді ще в районній раді, потім в обласній адміністрації і зараз далі працюючи в районі. Відповідно, це про це говорить також те, що коли голосували за обрання мене повторно в районній раді, то за цю пропозицію проголосували всі одноголосно. І фактично це було 6 фракцій, і представники і «Батьківщини», і «Європейської солідарності», і «Аграрної партії», і «Відродження». Тобто цілком зважене рішення всього депутатського корпусу. Сьогодні є приклади того, що, наприклад, відбувається в тому ж місті Суми. Ми побачили про зміну партійного керівництва в «Батьківщині», і раніше керівництво міста, ще працюючи, коли в обласній адміністрації, закидало те, що начебто ми якось упереджено ставимося до того, що там не та політична сила, і тому там немає співпраці з містом, і виникали багато суперечливих питань. Хоча, знову ж таки, голосування і в районі, і ті голосування, які відбуваються в обласній раді, вони показують про те, що немає проблеми ні з «Батьківщиною», ні з іншими партіями. Є питання якихось особистих там інколи інтересів чи амбіцій, які ставляться набагато вище, ніж інтереси громади. Відповідно, в Сумській районній раді ви побачили сьогоднішні сесії. У нас є тісна співпраця з усіма фракціями. У нас немає зовсім розділення по політичним брендам чи партіям. В нас є і представники і ті ж самі «Батьківщини», той самий головний лікар Сумської районної лікарні. Зараз вже, правда, директор, там реформи йдуть, і ми також в тренді цих реформ. І той самий Володимир Іванович Поцілуєв – це достойна людина, яка сьогодні показує високий рівень управлінських якостей. Ми зараз думаємо активно, як входити в реформу, і вже через декілька місяців Сумська районна лікарня повинна стати самостійною в цьому процесі. І немає жодних в мене там зауважень до його роботи, незважаючи якісь на те, що він там з іншої партії, могли б сказати, да, або з якоїсь там іншої політичної сили. Тому я не хотів би, щоб в нас політика ставала на перше місце саме в регіональному управлінні. Тому що тут потрібно дивитися, перш за все, на персональні якості, на управлінські якості і на те, чи може людина вирішувати ті нагальні питання, які виникають в процесі управління, брати на себе відповідальність за ті рішення управлінські, яка вона приймає. Ну і, відповідно, все ж таки працювати на благо громади, ставити це на перше місце.
Дефіцит бюджетів районних не дозволяв дуже багатьом районам виконати свої зобов'язання по зарплатам для медиків, ну, може, меншою мірою трошки для освітян. Крім того, на місцеві бюджети покладені зараз і проблеми з фінансуванням по інсуліну, і по інших там питаннях і аспектах. Сьогодні відверто от райони стикаються в процесі реформування адміністративно-територіального з величезними оцими фінансовими і, мабуть, і навіть кадровими проблемами. Тому що багато людей говорять відверто про те, що немає достатньо кваліфікованих кадрів, щоб ці питання вирішувати дуже швидко, фахово і так далі. Кадри – це величезна проблема, і ми вже це побачили. Насправді є в суспільстві запит на нові обличчя, є в суспільстві запит на нових управлінців, люди хочуть певних змін. Але, знову ж таки, як показали вже останні вибори до Верховної Ради, інколи молодість і нове обличчя – це не завжди професійність. І, відповідно, знову ж таки, ставлячи на запитання, чи можуть ці люди, які, прикриваючись певними брендами, високими рейтингами, робити якісні управлінські, приймати якісні управлінські рішення та брати на себе відповідальність, чи можуть вони взагалі самостійно приймати будь-які рішення? Відповідь очевидно, що ні. Тому інколи ми бачимо такі проблеми. Стосовно бюджетів, так, насправді ситуація не дуже проста, і ми це побачили по обласному бюджету, по проєкту обласного бюджету, до речі, який також зараз паралельно з нашою сесією буде голосуватися в обласній раді, що там достатньо істотно зменшені фінансування на капітальні видатки, якщо не помиляюсь, то взагалі там фактично майже нічого не буде. Були питання по виконанню бюджетів в інших районах, але в Сумському районі, знову ж таки, повторюсь, що тут, мабуть, велика заслуга також і депутатського корпусу, дивляться більше на те, як якісно керувати районами, а не як грати в політиканство. Тому сьогодні таких проблем в Сумському районі немає. Не було їх і по кінцю року, всі питання з зарплатою закриті. Це також залежить не тільки від депутатів, не тільки від тієї команди, яка працює в районній адміністрації, а також від самих керівників. Тому що дуже важливо, яким чином ті ж самі бухгалтера і ті самі директора, наприклад, тої ж районної лікарні, збалансують свої видатки, проведуть оптимізацію певну. І завдяки роботі керівників і директорів шкіл сьогодні, і директорів, точніше, директора нашої районної лікарні, всі ці питання були вчасно, робота була ця вчасно проведена, де потрібно було оптимізувалися. І фактично сьогодні немає проблем ні з заробітною платою, ні з фінансуванням того самого інсуліну. Де були питання певні, ми додали з районного бюджету. І на наступний рік також те, що не дофінансувала держава, ми з районного бюджету дофінансуємо. Тобто по всім і захищеним статтям, і по всім питанням, які виникали, скажімо так, в інших районах, у нас таких проблем не буде. Сьогодні так, також, можливо, не буде великої кількості грошей на капітальні видатки в майбутньому році, але і той проєкт бюджету, який сьогодні проголосований, також він в себе включає всі нагальні проблеми, які є в районі, точніше, не проблеми, проблема, мабуть, не дуже коректна, а всі ті питання ми закриваємо повністю, самостійно. І я думаю, що і надалі Сумський район буде залишатися в лідерах Сумської області. Повинен же хтось показувати приклад, як працювати. З певністю можу сказати, що в Сумському районі команда професіоналів, команда, яка може, знає, що робити, і яка не грається ні в якісь політичні ігри, і є більшість стійка в районній раді, яка складається, знову ж таки, повторюю, з 6 сьогодні фракцій, і майже одноголосно голосуються всі питання. Тому що ми проговорюємо це на комісіях, ми в тісній співпраці з районною державною адміністрацією, ми намагаємося постійно співпрацювати і чути кожного керівника і сільської ради. Сьогодні, дякуючи тим же самим представникам об'єднаних територіальних громад, в багатьох районах ці люди, скажімо, громади, які об'єдналися, вони фактично за своїм статусом сьогодні мають прямі міжбюджетні стосунки з державним бюджетом. І фактично, в принципі, можуть з районом не співпрацювати і сказати, ну, ми ж самостійні, як це багато роблять, ви нам вже більше тут не повинні вказувати, що нам робити і як. Ми в Сумському районі з усіма представниками, з усіма головами нових об'єднаних територіальних громад знаходимо співпрацю, адже є багато об'єктів, які спільного фінансування, якими користуються і представники ОТГ, і тих сіл, які ще не ввійшли в об'єднані громади. І вони це розуміють і також приймають участь активно в життєдіяльності району. Ми напередодні, на минулому тижні, підписали дуже багато угод на майбутній рік, відповідно, де об'єднані територіальні громади зобов'язуються передати певні міжбюджетні транспорти для фінансування установ спільного використання.
Знову ж таки, той самий місто Суми, бачимо ситуацію, коли об'єкти спільного утримання, сьогодні об'єднана громада міста Суми не хоче пораховувати жодної копійки, тому що начебто там вбачає певну політику. Немає жодної політики, не повинна бути жодної політики на регіональному рівні. Повинні бути інтереси громади, повинні бути оперативні рішення для того, щоб громада функціонувала і люди не відчували на собі жодних у цих от моментів, які можуть виникнути і в процесі реформування сьогодні країна знаходиться. І певні управлінські сьогодні процеси йдуть, які інколи не завжди відразу дають результат. Але це повинно проходити максимально безболісно для населення, для того, щоб вони не відчували. Відчували тільки зміни в кращу сторону, заради яких ми фактично працюємо. Коли пригадати, як починалася наша реформа децентралізації, держава дуже потужно допомагала грошима тим, хто вирішив об'єднатись, і це були дійсно серйозні гроші для, ну скажімо так, для першого підйому громади. Сьогодні громада стикається з тим, що бюджет мають наповнювати самі, роботу людям на території громади мають давати самі, забезпечувати. Да? Наскільки от сьогодні об'єднані територіальні громади в Сумському районі в допомозі районної ради, районної адміністрації можуть вирішувати ці питання. Тобто, чи є вже от такі цікаві проекти, скажімо, інвестиційні, чи є проекти, може, створення малих підприємств, розвитку малого підприємництва? Коли ці перші громади утворювалися, багато грошей давали громадам, ну, не можна, мабуть, так грубо казати, що просто так, але давали на все. Говорили, що ви тільки об'єднуйтесь, давайте ми будемо стимулювати, допомагати. Це робилося для чого? Для того, щоб розпочати, зіштовхнути з тієї мертвої точки цей процес, адже він був добровільний. І відповідно багато людей сумнівалися в тому, що ну чи варто це робити, чи не варто. Ніхто не розумів, що буде далі за цим процесом. Після того, як вже відчули, що є гроші, що децентралізація – це насправді дієвий інструмент і, в принципі, одна з найуспішніших реформ, яка була започаткована. Адже на місцях дійсно бюджети збільшилися. В деяких населених пунктах там і в 40 разів, і в 50 разів. Це по тому ж обласному центру ми бачимо. По ті ж, наприклад, Краснопільській ОТГ, по громадам Сумського району. І, відповідно, чим ставалось більше громад, тим вже з'являлася більша конкуренція. І зараз, в принципі, ніхто не говорить про те, що гроші зовсім не дають. Гроші є, є певні проєкти, є той же Державний фонд регіонального розвитку, є певні секторальні проєкти, які, в яких вони можуть приймати участь і отримувати за це кошти і державне фінансування в тому числі. Але потрібно вже щось робити. Тобто конкуренція зростає, потрібно написати проєкти, потрібно приймати в цьому участь, потрібно мати стратегію, перш за все. Потрібно мати якісних управлінців, які знають і можуть, знають, що з цим робити і можуть це робити, по-перше. Тому я б не сказав би, що сьогодні там громади хтось кинув на призволяще і зі зміною керівництва, наприклад, країни і зміною парламенту сьогодні є проблеми. Ні, таких проблем немає, є конкуренція, яка зростає. Можливо, є певні моменти, які пов'язані з прийняттям державного бюджету і, відповідно, зі зменшенням фінансування по певним видаткам державним. Так, це є насправді. Ми відчули, що область недоотримає. Я не буду говорити зараз, адже вже не працює обласні адміністрації, не можу помилятися. Але це, наскільки я знаю, близько 250 мільйонів недоотримає сьогодні область, згідно того кошторису головного країни, який ми побачили. Відповідно, і по місту Суми там зменшено, і по іншим громадам. Так, насправді зменшення є. В цьому розрізі, можливо, є певні нюанси. Але в цілому, при бажанні, при якісному підбору кадрів і якісному менеджменті громади, я думаю, що в них є сьогодні інструменти, яким чином ці кошти заробляти. І, в принципі, вся ж ідея реформи децентралізації полягала саме в тому, що громади повинні самостійно працювати, що ніхто не буде давати гроші просто так, як раніше сільські ради. Були такі, які працюють, а були такі, які нічого не робили. І всім однаково розподіляли кошти. Такого не буде більше. Для того, щоб вони наповнювали бюджети, вони повинні працювати. І, відповідно, щось робити для того. В цьому була головна ідея для того, що хочете краще жити, більше заробляти, створюйте умови для ведення бізнесу. В них є сьогодні інструменти і по оподаткуванню, по певним статтям вони можуть коригувати ці цифри, вони можуть приймати участь, їм відкрити дороги сьогодні, починаючи від державних програм українських, закінчуючи
програмами донорськими і різноманітних європейських інституцій. Тому я вважаю, що сьогодні у громад є всі інструменти для того, щоб працювати. Мабуть, треба зачепити питання землі, наскільки сьогодні в районі от сприймають земельну реформу і наскільки, може, є проблеми, про які люди говорять, яким непокоїться і в чому, може, ви допомагаєте її вирішувати. Щодо ринку землі. Так, були певні, скажімо, невдоволення. Багато невдоволень було з боку аграріїв, тому що в Сумському районі, наприклад, працює левова частина, і ми цим насправді пишаємося. Це місцеві фермери. Це місцеві фермери такого середнього розміру, скажімо так. Тобто це вже їх важко, мабуть, назвати малими, але це не гіганти і не ті холдинги, які фактично ми бачимо, є діють на території України. І чому я сказав, що можемо цим пишатися, що ми зберегли саме місцевих? Тому що вони активно приймають участь постійно в життєдіяльності громади. Вони активно приймають участь в соціальній певній допомозі. Вони є соціально відповідальним бізнесом сьогодні. І будь-які проблеми, з якими ми звертаємося як влада до фермерів, вони завжди знаходять відповідь і намагаються допомагати. Ми багато проєктів зробили по, скажімо, такій програмі співфінансування. Вони там виділяють певну частину коштів зі своїх прибутків і на ремонт шкіл, і десь на ремонти доріг. І дуже-дуже багато об'єктів, в яких сьогодні є гроші саме фермерських господарств Сумського району. Вони занепокоєні певними, скажімо, змінами, запропонованими сьогодні в тому законі. Ніхто не говорить про те, що не потрібно взагалі відкривати ринок землі. І, в принципі, ті, хто працюють на землі сьогодні, говорять про те, що так, можливо, він і потрібен, але в якій редакції? В тій редакції, які сьогодні є, в тій кількості, яку дозволено продавати в одні руки, в тому, що дозволено продаж іноземцям, є ще багато пунктів, які фактично ми нещодавно, до речі, проводили зібрання з фермерами, з головами сільських рад, з ОТГ, і всі висловили єдину думку і, в принципі, зійшлися знову ж таки одноголосно в тому документі, який був направлений до президента і до Верховної Ради, в якому є певні вимоги і побажання до того, до тих правок, які потрібно внести. І сказати, що сьогодні хтось займає деструктивну позицію і говорить про те, що не потрібно зовсім відкривати ринок землі, такого не можна. Він потрібен, в цивілізованому світі це є, але потрібно прописати умови, адже в тих же сусідніх європейських країнах зовсім на інших умовах можна придбавати. Обмежений доступ іноземців. Там, якщо, наприклад, ти в деяких країнах, ті ж самі Польщі, якщо ти взяв цю землю, то ти повинен певний термін пропрацювати на неї. Або навпаки, жити якийсь проміжок часу на цій території для того, щоб отримати ринок, для того, щоб отримати землю власність. Що ми сьогодні зможемо потім побачити, якщо прийметься в такій редакції? Те, що у глобальних корпорацій є гроші і величезні гроші, це факт. Те, що є декілька фондів, які також готові вже з грошима сьогодні навколо України зібралися і готові викупати цю землю, це також факт. І ми зможемо просто потім отримати таку картину, коли там за півроку, за рік вся земля буде розпродана, і причому ми там не побачимо українців. Чому б не дати це право перше тим самим громадам? Викупити цю землю і, наприклад, отримувати потім прибутки, здати її в оренду. Так, у громад сьогодні немає грошей, але тоді потрібно зробити певну допомогу від держави, зробити, можливо, якісь фінансування. Не потрібно фінансувати навіть там, давати гроші людям на те, щоб вони викупали землю. Дайте гроші громадам. Нехай об'єднані громади викупать цю землю під якусь там, можливо, відтермінування цих кредитів, розстрочку і так далі. Потім будуть компенсувати. Але вони отримують право здавати цю землю, отримувати постійне надходження. І це левова частина грошей, які вони можуть отримувати до своїх бюджетів. Тобто, сирий закон, він потрібен, але він дуже сирий, потрібно ще доопрацьовувати для того, щоб ми мали якісний документ і потім не кусали лікті за те, що ми розпродали за рік всю українську землю і самим нічого від того не залишилось. Рік закінчується і, в принципі, знову ж таки повторюю, що Сумський район завершує цей рік без якихось там таких великих втрат, десь навіть з надбаннями, і ми багато чого зробили за цей рік, багато капітальних вкладень, це стосується і наших шкіл, і нашої лікарні. І нещодавно, до речі, аналізували ситуацію по районній лікарні, яким чином, адже їй входити вже, йти в самостійне, скажімо так, плавання через 3-4 місяці буквально, розпочинати працювати і самостійно заробляти ці кошти на своє утримання, то по результатам Сумська районна лікарня є однією з тих, які в області, в принципі, можуть увійти в цю реформу. Ми зараз ще зберемо все сили, скажімо так, і активно попрацюємо найближчі 3 місяці. Є певний план, я вже дав доручення головному лікарю
про те, щоб розробити все те, що необхідно, відкоригувати плани відповідно до державного бюджету, адже там є також певні статті фінансування, за які НСЗУ буде компенсувати ці кошти, по яким будуть підписувати договори. Тому плани амбітні на майбутній рік. В цьому році завершуємо, зараз підтягуємо всі справи. Те, що ви побачили сьогодні, проголосований бюджет на наступний рік. І повторюю, що все, що ми повинні були зробити і закрити по соціальним напрямкам, ми все це закриваємо. І сумський бюджет Сумського району на наступний рік є збалансованим. Яким буде формат Сумського району на майбутній рік, ми до кінця не розуміємо. Є проєкти, які пропонуються сьогодні Кабінетом міністрів і президентом щодо завершення реформи децентралізації. Але чомусь мені здається, що Сумському району в будь-якому разі бути. Ми бачили пропозиції президента щодо округів і розподілу на базі формування на базі найкрупніших районів області, так званих округів, які замінять райони. Якщо і буде утворюватися щось навколо районів, і це в реформі децентралізації буде прописано, то Сумський район в ньому точно буде базовим. Адже сьогодні за всіма показниками ми є на перших позиціях, і тому в нас є розвита інфраструктура, в нас є сьогодні і управлінські кадри, які готові це брати на себе, і в нас є лікарня в досить пристойному сьогодні стані. Ми готові об'єднувати навколо себе райони, якщо це буде передбачено в новій реформі. Точніше, не в новій реформі, а в завершенні реформи децентралізації. Якщо, звісно, взагалі не буде районів, ну тоді побачимо, що нам запропонують. Сьогодні ми намагаємось зробити все для того, щоб в разі цього укрупнення ми стали базовою одиницею і навколо себе згуртували райони навколишні. Так само, як сьогодні ми навколо себе гуртуємо депутатів різних фракцій, різних партій. І можу вас точно запевнити, що тут немає жодної політики в Сумському районі, що всі рішення, які приймаються, вони основуються виключно на управлінських якихось рішеннях, на управлінському досвіді. І є і приймаються лише на те, щоб Сумський район розвивався і на благо тих громадян, які сьогодні проживають в Сумському районі.